Друзяки, всім привіт! Корма колодська, це свині ростуть, я вдіваю рукавиці і розказую, що я тільки що робив. Значить, дивіться, все по порядку. Тільки що, може час назад, може трошки більше, немає фініша, закінчився. Ну, думаєш, тонну фініша треба гепнути, щоб був готовий фініш. І ось ровно одна тона, 1 кілограм мішається готового фініша, вже намішаного. Що я собі зробив? Ставив трубу у пшеницю, сів на стулочку, наготовив собі тут стулочку, ну, щоб сильно ноги не бити. І сижу отак, і якби отак сів, воно все тяне, колоцькається, я думаю, манать. Оце прийшло время, і воно все воно саме робить, сидиш тільки контролюєш, щоб ніде нічого такого не случилося. Єдине, що чорну макуху і соняшникову макуху мішок підвернув і прямо з мішка беремо. І соєву так само, прямо з мішка. І я засипав 1 кілограм пшена на тонну готового корму. Подивіться, як буду висипати у відра, пшеничинки буде видно чи ні? Що ну? Вітер сильний, тент мій мотиляє, ого-го. І засік було без 20-12. Засік время, у 12 виключу змішування і все. Скільки час їх? Ще 4 минути мішати, хай ще колоцькається. Ну, коротше, ото так і роблю корм. Останній раз я робив корм 22 березня. А це тона закінчилася, а гровер ще є. Ну, не знаю, гровера. Оце в мене гровер виходить, не знаю, скільки кілограм. І ось тут ще гровера. Ось це теж гровер. Ну, фініш поки будемо брати з бочки, з бункера, а потім закінчиться гровер. Фінішу мішки остаток і робимо 2 тонни гровера гепнем. Так що то так. Пішли, покажу ті, як попідростали. Я не знаю, коли їм вік було 7 місяців. Ні, коротше, не пам'ятаю. Ну вже 7 місяців є, да? Та вроді би є. Я вже просто позабував, хто коли родився. Ну ті малі, ті і всі оці партії вже позабував. Отак у нас проходить содержання. Насипали їм утром. Насипаємо сюди, в цей сарай, тільки утром. Один раз в день утром. От ми виходимо управлятися, зразу їм принесли 6 відер. Получається 6 відер, ну кілограм по 12, по 13 у відру. Висипали і все. І на наступний день так само. Оцю крайню кормушку не насипаємо, бо вони сюди вкрай ходять в туалет. Бачите, коли хто попадав в кормушку, гадять. Поэтому в крайню не насипаємо. Ну а так ось, дивіться, їх було в нас тут, виходить, 19 штук. Як ми почали їх убирати, час осталось 17, 2 убрали, одного будемо убирати завтра. І так, потихоньку. Одного-дві в неділю будемо постійно на постійній основі убирати. Тому, ну, хватить на все літо. Потрошку. Якщо виходить, зараз навіть так місяць, два, три. Ну, місяця на 4 хватить. Я так уже місяцям. Місяць, два, три примерно. А ця клітка так і пуста. Ця клітка жде у нас наших поросят, що порос. То 3 свиноматок, волосинка, тюльпанша безім'яна, там теж вже є мінуса. Підходили, попридавлювали поросят. Небагато, але є пару штук. І ту партію всю запустимо сюди. Потім підростуть трошки, розподілимо кабанців туди, дівчаток тут і остануться. Ну і так потім ту клітку, а ті там останеться якийсь десяток, будуть в крайній клітці. Вчора до мене приїхала людина із своїм батьком, забрали металочерепицю. Ну, помните, я казав, що продаю металочерепицю. Оце він, ну він позвонив
предоплату скинув, потім з МРФ людина хотіла забрати, ну, вже пізно. І потім ще в нас тут АМС, наша знакома теж побачила, хоче забрати, ми кажемо, вже предоплату кинув. І от він приїхав з батьком вчора. І загрузилися ж, загрузили їм черепицю, все в'язали, все хорошо, дав він гроші, він ще трошки заказав там ножок, кілограм того, пару кілограм сала і кілограм м'яса, ну коротше, заказав, приїхав, забрав і свій заказ забрав. І батько, він каже, батько, подивись, як свиней содержать. Ми ж пішли туди в ангар, а він теж ангар строїть, цей парень. А батько каже, дивиться на цю бочку, на світлітель, каже, а ви що, мукою займаєтесь? Я кажу, ні, це ж воно бере, саме втягує, дробе, засипає, важе і змішує. А ми тільки беремо з речажок, і нічого собі так дивився, каже, а що таке є, так. Да. І побачив, як воду вони п'ють. Отак ми зайшли, я йому показую, скажу, отак содержання. Він каже, диви, воно воду п'є. Я кажу, так. Да. А як воно знає? Ну, кажу, попривикали ж і це. Ти так удивився, він каже, нічого собі. Ну, коротше, людям інтересно наблюдати, дивляться, як... Я просто вже до цього привик. Я ж в цьому постійно варюся, а людина, яка там не знає елементарне, що таке поїлка, звісно, йому, або там не треба чистити у свиней, це якби... Здорове удивлення, що не треба чистити. Ну ось, друзяки, не знаю скільки, ну 7 місяців, по-моєму, вже є. Якщо є 7 місяців, то 7 місяців там і пару днів, щось отаке. Оце 7-місячні від народження. Це з тих опоросів, що в мене опоросилися зараз. Вони там не загулювали місяць, коротше, ми їх ганяли в холосту, потім покрили. Це до опороса, тільки з задержкою. По-моєму, трошки більше місяця, бо в нас вони не загуляли після опороса. Робили там стресогонку, давали в піщу препарат, щоб вони зірвалися. І всі вони втрьох зірвалися. І всіх трьох я в один день покрив. Ну і опороси ж ви бачите. Опороси в них хороші. Коротше, отак. Оце вже вони все виросли, можна вбирати. Вес оцих, вес. Ми важили два штуки відсюди, брали 180 кілограм. Ну, понятно, вони кожен день більше і більше ростуть. Я думаю, тут є і 190, і 195. Ось лежить длиннючий, це стопудов 195 кілограм. Я їх уже так примірно і бачу, де хто який. Ну, в принципі, всі однакові. Є там кілограм на 5, на 6, мабуть, менші, штучки 3. Ну, ми не вибираємо, як ріжемо. Останній раз як? Я відкрив двері, ото яке вийшло, ото і все. Бо ото витягувати з виваркою, бігати, яке виходить, воно все одно всі підуть. У них всіх одна дорога. Пішли, тепер покажу буржуйку. Тут качати не треба, ще не видно, щоб щось качати. Помните, я як зробив цей сарай, казав, будемо качати на наступний рік в кінці літа. Ну, мені багато, понятно, писали, що ти видумуєш. І... Будемо качати, мабуть, в кінці літа, туди під осінь. Тому що ще партії запустимо, і воно ж тут партії ростуть, а воно нам не мішає того, що ми під'їхали з любої сторони і викачали. Сьогодні відео вставляти не буду, де Русики з Рустамом і Назімом робить, і Дініс, там, і хлопці. І роблять вони, ну він ролики знімає, а потім... Може, на вихідні тоді сам зніму в себе щось і їхнє вставлю. Коротше, отак. Процес ви наблюдаєте. І дзвонять люди. Вчора дзвонили, теж там Дніпропетровська область, хтось хоче сарай. І скільки він казав? Метрів? А, на 300 голов, Давік? На 300? На 500 голов. Вчора дзвонив, хоче строїти сарай. І сьогодні з Вінниці людина дзвонила, по-моєму, 70 метрів. 72 метри, 30 зробив. А, да, 30 зробив, а 72 ще хоче зробити. Ну, це длінна ферма, попереробляти поли. Ну, мабуть, отак. Дзвонять люди, люди роблять, строяться, усе. Хоч, знаєте, то я ж показую тільки, як я щось роблю. Мені кажуть, війна йде, ти строїся, ти що? Це не тільки я так м'яленько. Люди, вон, масштабяки такі, що аж страшно.
Ну, понятно, ви ж бачите, то тільки мене. Все, уже проколотилося. Зараз подивлюся, чи пшено буде де-небудь, чи ні. Уже треба виключати, вже воно готове. Готовий корм давати. Отак. Отут ящичок у нас був. Цей ящик ми у нього, хто повний, я робив його під оце сито. Ось сито. І оцей ящик, на цей ящик я ставив оце сито. І ми оцю з камнем у ящик, а зараз я ящик убрав туди, сито вожу сюди, накидав, воно все просіялося, а труба вже вставлена. І, ну, доволі таки швидко. Бо камні все одно, крупні камні убираємо. Так хороша, ну, камней багато. О, 993 кілограма, значить 7 кілограм я тут взяв. Дивимося пшено. Ось пшеничинка, да, як? Вон пшеничинка. А, ви, а ну, давай на світ. Ось пшеничинка. Ось. Та видно. Видно пшено. А, ось, бачите. Вон пшено, бачиш, Вік? Ось пшено. Пиляться. Просто впиляться. Є пшено, виходить, везде. Да, ось пшено, ну що воно, везде видно. Єсть. Пшено, так представте, я кілограм пшена кинув на 1000 кілограм готового корма. Тобто 100 грам на 100 кілограм. В 1 кілограм 1 грам. А, ну да, на 1 кілограм готового корму я кинув 1 грам пшена. І то видно, попадається, ось ми набираємо. Ну, я так буду слідити. По поводу, робили ми 2 тонни корма готового у цьому бункеру. Давали його, трошки ото сипали. Ви знаєте, нічого не окисляється, це все неправда. Не окисляється корм. Хороші свинки їдять, ну, шикарно їдять. І змішує хорошо, тобто отак. По окисленню корма, ну, мені так казали, я так кажу, що казали, що окисляється, багато робить. Це неправда. Це неправда, не вірте в це, нічого воно не окисляється. Я не знаю, в кого воно окислялося, це неправда. І хто бере змішувачі, беріть мінімум тонну, 2, а то й 3. В кого здорове 3, в кого середнє 2, в кого таке достагував 1 тонну. Не беріть маленькі. Не беріть маленькі, тому що чим більше робиш, тим лучше. Я в ньому можу зробити і старт поросяткам 100 кілограм, і 200, і 300. Ну, можу і зробити 2 тонни готового. І, кстати, по світу ми вичислили, посчитав, ми платили за світ останнє время 3 з хвостиком. 3 з хвостиком, а це посчитали, пройшов місяць, як у нас з'явився змішувач, 1000 чи 200, чи 1250. Це ми посчитали і день, і ніч. Ну, все в кругову. Виходить, на 60%, 65% ми платимо менше за світ, чим у нас, як з'явився у нас змішувач. Ну, ми кожен день ми робили маленькими. Кожен день робила бетонна мішалка, робила маленька крупорушка. Це кожен день. А тут, а що ми, час, це наскільки, 10 днів чи этот. І так само ось це виберемо, будемо потім, ну, може, 2 часа, поки 2 тонни зробимо, чи 3 часа. Ну, тобто, світа мотає менше. На 60%. Також люди заказують собі свинок. Ось за цієї партії. Кому кантура, кому вандрас, йоркшир, кантур. І кидають предоплату. Ви знаєте, навіть і ми вже і кому й не кажемо, що предоплату, люди самі кидають там 1000-2 гривень, все. І один каже, я железно заберу. Я кажу, тепер я і знатиму, що ти железно забереш, бо він ще й 2000 дав предоплату, хлопець там. І туди-сюди почнемо, я подзвоню, тоді будете приїжджати забирати
своїх свинок. Потихеньку, не спіша, дівчаток позабирають, а цих якраз мені тут міста хватить на откорм. І тоді викачаємо, бо вже скоро туди-сюди качать. Ростуть, хорошо наблюдаю, як ростуть. І що ми зробили? Я відкрив отам вікно, оте убрав, і більше пішов так сквозняк, бо тут було душно в них. І тут відкрив одну половину, а оставив тільки отак. На ніч двері закриваємо, бо ночі холодно. Так нормально. Тепер що ми робимо? Вірніше, що дід Саня робить? Прийшов дід Саня, сварщик. Ми йому заказали буржуйку. У нас був матеріал. Ми купили давно вже, я купив отаку ось. Ось дід Саня здоровкається. Отаку купив кусок труби товстостіною. Ну, більше 10 мм товщина, да, Сань? Більше десятки. І мені треба, щоб Саня зробив саме ядро нашої будущої печки у літню кухню, що ми робимо для Віки, щоб пристраювали. І оце ж він робить це ядро. Може, він навіть щось нам і розкаже. Ну, я бачу, ось він, допустимо, робить. Виходить, це буде нижня частина, це буде колісники. Отак. Зараз я вам покажу. А ну, Сань, дай коліснички. Ага, вон вони. То мені писали, там, як дід Саня буде робити буржуйку, покажіть, як він робить. Вставляй, Санька, коліснички. Можна приподняти. Ага. Давай, я приподніму. Підклади. Все, встав. Ось це колісникова база. Ось оце. Тут буде. Ось оця кришка вже в нього вирізана. Ось вона. Точно із такого металу товстого. Кришка. Потім на цю кришку йдуть двері. Ось ці двері, да, Сань? Ну, виходить. Примірно, ось буде кришка, а це будуть отакі ось двері. Це в дід Сані давно вже купляли ці металічні двері, чугунні. А нижня часть, піддувальце, він робить зараз віддільно. Вон у нього одна половинка піддувальця, ось друга половинка піддувальця, да, Сань? І будуть піддувальця віддільно. З тої сторони це буде отак. Да. Ось, давай поставимо. Це буде з тої сторони, де колісники. Покажемо як. Давай, Сань. А, там вже оттерчено. Отак, да? Ага. Ну, це піддувальна зона буде. Так. Піддувальна зона, так. Да. Ну, це буде оттуда. Ну, а тут аж будуть дверки. Все так само, як у мене в мастерській. Така печка, такий же тип. А потім ми зверху. Ось верхня часть теж виріжемо, зробимо усилителі, купимо верхню печку чугунну із дужками, чи дюшками, в'юшками. Ну, ці кругляшки, менше, більше, а? Пліту чугунну, так, да, кришку. І він під неї зробить, щоб хороша була посадка цієї чугунної пліти з цими в'юшками. Ну, а верхню часть убере. І потім ми це все заложимо, я ж купив огнеупорний кирпич, все обложимо, і все буде красиво, і все буде хорошо. Отак ми вирішили робити печку. Вона буде надіжна, ми такі печки знаємо. Дід Саня нам сюди робив мастерську, ну просто шикарно, не нарадуємося. І економно, і всякі пеньки, сучки, що не рубаються, здорові, дверки здорові. Відкрив, кинув і все. І воно чмиркотить, вечором ми закидемо, утром жаряка стоїть, все закрито і тяга хороша, ну, тобто отак. Коротше, отак все дід Саня робить. Дід Саня вернувся, то писав, дід Саня роботи немає, я купив кормосміститель. Є в нього робота, оце ж хочемо буржуйку, щоб він зробив, потім почнемо содіняти оцей метал, що я купив оці всі швеллера. І оці ось ферми. З оцих ферм ми хочемо зробити
4 основних нагрузочних ферми, це ми будемо робити навіс на дровник, і навіс ще там теж треба. І основні будуть. Також стойки, ну все, потім потихеньку дядь Саня. Так що не переживайте, в нього є робота. То писав, там нема дядь Сані роботу, забрав. Він робить і не хоче дуже. Він каже, в мене алергія, я кашляю. Так що не думайте, що він там прям хоче зробити. Він пішов, ми зробили, подивився, як воно все саме тяне. Каже, та, взагалі красота. Да, Сань? А так, не переживайте. Коротше, отака буде буржуйка. Ну, вона печка, просто поки воно саме ядро, як буржуйка. Мудохні багато, це дядь Саня робить вже, виходить, другий день. Це він ще зимою мені приносив ці дверки, ми з ним договорилися. Ось це з якогось котла. З якого вони, Сань? З КСТ, чуганина, так. Да. Він переробить ці ж навіси, все, щоб воно робило там підходило. Ну, це, от іменно, оце його сама любима робота. Йому подобається то куски вирізати, нарізати, щось там. Підганять, ото по чуть-чуть, ото соединять. Це його, це мангали всякі, ото такі усложнені, отакі буржуйки, печки. Це він робить, це його стихія. Ну і також він держить свинок. Свинок держить, в нього 5 штук, да, Сань? 5 штук. Так що ото тоді, як дядь Саня в мене колись брав, так він і потихеньку постійно держить, держить, держить. Тож свинками займається, ну мовчазний такий. Нічого не розказує, не показує. Коротше, так. Скромний дуже. Може, в нього там ферма ціла, а ми її не знаємо. От мене корм тягає. Добре тоді. Всім спасіба і всім пока.